Традиційний початок сесійного засідання пункт «Різне». Міський голова вніс пропозицію щодо змін у складі міськвиконкому. В результаті вакансія залишилась, чекають пропозицій. Відтак прозвучав виступ Романа Переймибіди, голови обласної організації «Грінпіс Карпати». Зауважено, щоб покласти край корупції у медзакладах. Відповідь міського голови – допоки із цим явищем не почне боротися громада, результату не буде. Власне, в цей час до зали й увійшли більше 10 представників правого сектору, які були у масках із битами в руках. Вони залишились у залі, як пояснили пізніше журналістам, щоб стежити за проведенням засідання обранців Калузької громади. Власне, із цього моменту у залі почалась словесна перепалка. Взаємозвинувачення активістів та міського голови. Пізніше в суперечку включилися й окремі представники депутатського корпусу, які на доволі підвищених тонах пояснювали свою позицію щодо участі у революційних процесах, мовляв, чий внесок більший. Дискусія тривала ще невідомо скільки, адже уже й так перейшла грані етичної поведінки. Зрештою, вона продовжилась того ж дня на Майдані у Калуші. Проте на порядок денний винесено важливі питання про присвоєння звання почесних громадян міста Калуша загиблому герою Ігорю Дмитрієву посмертно і коменданту Калузького штабу у Києві Іванові Стратієнку. Задля цього й зібралися тут. Відзнаку герою Ігорю Дмитрієву вручать його родичам. А що стосується особи Івана Стратієнка, як прозвучала пропозиція із зали від депутата Василя Лазоришина, він людина скромна. З ним було ще десяток хлопців, які з перших днів були на Майдані. Їх, на думку Івана, обов'язково слід відзначити. З першого дня роботи штабу, звичайно, вся робота, яка відбувалася в Києві, була покладена на Стратієнка, Івана Стратієнка. Звичайно, добра, скромна і відповідальна людина. Що би хотілося ще сказати? Діло в тому, що з ним з перших днів було десь, ну, мінімум біля 10 наших козаків, наших хлопців з Калуша. Це я окремо скажу, Василь. Ні, зараз просто я ще раз кажу, що він надзвичайно скромна людина. У мене була з ним розмова і... Цих людей, цих хлопців, які там повністю відмовилися від нормального життя, віддали себе роботі, віддали охороні, яку вони тримали постійно. Це не досипали, мерзли. Я вважаю, що трошки або відкладемо це питання, щоб також уважити. До цього рішення міський голова обіцяв повернутися пізніше. Іванові ж Стратієнку одноголосним виявом присвоїли звання почесного громадянина Калуша уже цього дня. А наступного депутати Калузької міської ради одноголосно підтримали заяву, ініціативу фракції Народного руху України про проведення дочасних виборів міського голови і ради разом із президентськими. Саме це рішення виклали у зверненні до голови Верховної Ради України, виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. Чи буде підтримана ініціатива першого міста, де влада погодилася пройти люстрацію виборами – відповідь за столицею.